Такий вигляд мала фасадна зелена зона перед міським палацом культури, в народі хіміки, до господарювання чернігівських владців. Тепер же все по-новому. Ялинки та решту дерев пустили під сокиру. Зробили це вночі, без лишнього шуму та галасу. Мені жалко ялочки ці. Ми з 83-го року живемо в цьому домі, і мені жалко ці ялочки. Ми приїхали в 83-му році, вже ялочки ці були маленькі. Ялинки, он, подивіться, он, які добрі стоять. Чи кому вони заважали? Я вчора в Фейсбуці побачила цю картинку, мені охопив жах, тому що я вважаю, що ніякий фасад не порівняється з нашими ялинками. Громадськість, експерти, біологи б'ють в набат через такі управлінські підходи влади. Люди, які віддавали розпорядження, являються такими прямими нащадками тих, хто в 17-му році спочатку ламав весь до основання, а потім ми наш, ми новий мир построїмо. От. І от в результаті у нас виходить так, що в нормальних країнах деревні насадження такого віку, їх потрібно було б краще включити в ландшафт даної території. На жаль, вони зробили дуже просто, взяли, просто зрубали. Керівництво міста вбачає новий ландшафтний дизайн без цих вічнозелених дерев. Там потрібно показати далі фасад, який будується термомодернізація хіміки, для того, щоб було видно, що воно таке, яке воно гарно буде і красиве, як воно буде прикрашати наше місце. Для того потрібно виробити дерева. Натомість них посадять інші, більш красиві, молодші. А які? Проектом передбачено, там багато чого. Ялиночки є, і кустарники є, і березки. За словами керівника управління капітального будівництва, головний ініціатор таких змін – сам Палац культури в особі її директорки Ірини Должикової. На робочому місці її не знаходимо. Співробітники посилають у зворотньому напрямку. Всі капітальні видатки здійснюються цим управлінням, тобто ми як замовник не виступаємо в даному разі. Я думаю, якщо проєктанти це передбачили, то, мабуть, там є якісь висновки щодо придатності цих дерев до дальнішого використання. У телефонному режимі керівниця палацу говорить, мовляв, КП «Зеленбуд» обстежило дерева і вирішило зрубати. Ну як можна оставити дерево, якщо воно наполовину, ёлка лисая? Оно з тієї сторони остановки, тільки вона в хвої, а друга сторона її повністю лише. Тому що хвоя вся обсипалась. Керівник КП «Зеленбуд» Роман Стариков від коментарів відмовився. Проєктант ландшафту, в якому не знайшлося місця ялинкам, Оксана Козир, також зберігає ауру таємничості. Каже, підписувала щось про нерозголошення. Екологи ж говорять, що їм, крім захворюваності двох дерев, повідомили про інші причини вирубки. Вони мені пояснили там, що каналізаційна система йде, де ялинки ростуть. Тобто вони корінням піднімають труби і каналізаційний люк. Дерева заважали, але, як кажуть, святе місце пустим не буває. Дуже гарно з ними було, я не знаю, навіщо це зроблено. Може, тут щось буде робитися. Звісно, буде щось робитись. І не задешево. Припускаємо, вирубка – це створення майданчика з мільйонним фінансуванням. І ялини, мабуть, стали на заваді освоювачам бюджету.